Вторая армія міра продовжує дивувати. На станції завантаження військової техніки в одному із регіонів Росії БМП просто не закріпили на платформі. У результаті під час руху потяга вона з'їхала і майже впала. Відео поширили у телеграм-каналі «Страткому ЗСУ». Російські дурні не придумали нічого кращого і просто скинули бронемашину. У результаті вона покотилася полем.